Збірна України провела генеральну репетицію перед матчем з Боснією і Герцеговиною. Команда Олександра Петрикова розписала нічию з Болгарією в матчі, де результат не відповідав тому, що було на футбольному полі. Збірна і Петриков приємно здивували. Нова схема – одна з найкращих ігор цього тренерського штабу та приємний головний біль щодо вибору стартового складу на матч року проти боснійців. В цьому відео спробуємо розібратися, як українці все-таки будуть грати проти балканської збірної. Дивіться відео до кінця і беріть участь у розіграші ігрової футболки збірної України. А перед переглядом нагадаю про акції від Parimatch. 2500 гривень на перший депозит шукайте за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Мене звати Вадим Адаменко, розпочнемо. 70% володіння м'ячем, 36 ударів, 14 з них в площину. Збірна України увесь матч штурмувала ворота збірної Болгарії, але гра завершилася в нічию 1-1. Звертаємо увагу на декілька дитячих помилок у захисті, які на серйозному рівні просто неприпустимі. Але хочеться вірити, що до матчу з боснійцями футболісти розберуть ці епізоди. Ну і відзначаємо чисельну нереалізацію гольових моментів. І як сказав Петраков, справа тут не в фарті. Я думаю, техническое мастерство. Я на слово «удача» никогда не сетую. Я считаю это неправильно, но удачу надо заслужить. Значит, я ее не заслужил. И все. Может, я ее заслужу с Боснией. Я буду счастливый человек. З цим важко не погодитися. Але з іншого боку, обидва болгарські воротарі виконали 13 сейвів в двох таймах. Безсумнівно, найкращі гравці своєї команди в цьому матчі. Олександр Петраков здивував схемою на цей поєдинок та вперше у національній команді зіграв з двома центральними захисниками. І, напевно, можна зробити висновок, що за якістю гри цей матч був найкращим для цього тренерського штабу. Аналітик збірної України та один з помічників Петракова Аврам Кампомар в нещодавному інтерв'ю розповів, який футбол хоче бачити Петраков в національній команді. Три слова, які характеризують футбол, який хоче бачити Петраков – атакуючий, швидкий та інтенсивний. Величезний акцент на перехідні фази. В матчі проти Болгарії всі три фактори були присутні. Від першої до останньої хвилини збірна України не відходила від своєї моделі. Дуже сподобалася інтенсивність. На відміну від попередніх поєдинків, футболісти не підсідали на 60-й, 70-й хвилині матчу. Зараз у команди є аж цілих 4 дні на підготовку до вирішального матчу в Боснії. Для сучасного футболу це більш ніж достатньо. Враховуємо, що боснійці мають на 2 дні менше підготовки до цього матчу. Наша команда має явну перевагу. Позитивних моментів відзначаємо і те, що лідери збірної Ярмоленко та Зінченко, які в клубах зараз грають нерегулярно, отримали усі 90 хвилин практики і мають час на відновлення. Товариська гра з болгарами трохи заплутала карти усім без винятку. І журналістам, і вболівальникам, і, власне, боснійцям. За якою схемою гратиме Україна у вирішальному матчі? І все ж, яким буде стартовий склад на цей поєдинок? Знаєш, як говорять чоловіки, що ця жінка, говорить, прочитана книга. Розумієш, о чому я говорю? Я тренер. Розумієш? Я ще не прочитана книга. Тому я змінив схему, зіграли хлопці. Вони ж грали по цій схемі. Так що я задоволений, як вони зіграли. В попередньому відео ми будували формацію гри в три захисники. І ось що в нас вийшло наприкінці. Зараз давайте спробуємо спрогнозувати, яким буде склад збірної за схеми гри в чотири захисники. Розпочинаємо з воротаря. Проти Болгарії у старті вийшов Георгій Бущан. Його непорозуміння з лінією захисту призвело до пропущеного м'яча. Але це справа виправна. В другій половині зустрічі Петраков дав дебютувати Дмитру Різнику. Але це звичайний аванс молодому кіперові. Андрій Пятов не грає останні матчі за Шахтар, а його відсутність на полі в грі проти Болгарії, напевно, підтверджує той факт, що все ж Бущан буде основним на Боснію. В іншому випадку Петраков дав би Пятову відчути ігровий тонус в товариському матчі.
тому тут робимо ставку на Бущана. В центрі захисту одразу 4 варіанти – Матвієнко, Забарний, Кривцов, Качараба. Забарний за рішенням Петракова пропустив спаринг з болгарами. І це логічно, якщо враховувати те, що він регулярно грає по 90 хвилин за «Динамо». Йому потрібна була пауза та відпочинок. Таким чином Забарного просто готували на боснійців. Пару йому має скласти Матвієнко як лівий центральний захисник. І саме такий дует центрбеків ми прогнозуємо на матч в Зениці. Праворуч в захисті класно себе проявив проти болгар Олександр Тимчик, попри його безпосередню участь у пропущеному м'ячі. Але той об'єм, який виконав Олександр на фланзі, наштовхує на думку, що саме він має грати у вирішальному матчі. Згадаємо лише, що за рахунок своєї швидкості Тимчик зумів зберегти м'яч і виконати навіс у штрафний майданчик, коли збірна зрівняла рахунок в Одесі. Саме Тимчик, за нашою думкою, буде правим латералем у Зениці. Ліворуч в захисті є декілька варіантів. Зі старту проти Болгарії там вийшов Едуард Соболь і свою роботу виконав доволі непогано. Можна його прогнозувати з перших хвилин, але залишаємо простір для креативу. Непоганий матч провів Олександр Зінченко, який теоретично теж міг би закрити цю позицію. До цього варіанту ми ще повернемося. В опорній зоні матч з болгарами розпочав Сергій Сидорчук. І це один з небагатьох моментів, коли капітана «Динамо» можна похвалити. Він не випадав з загальної картини гри, але з виходом в другому таймі Тараса Степаненка у нашої збірної ефективніше став просуватися м'яч вперед. І при обороні Степаненко надійніший. До того ж, згадуємо гол Тараса в цьому матчі. Вибір Степаненка у старті на боснійців є оптимальним. Центральний півзахисник. І ось тут ми будемо креативити. Микола Шапаренко отримав відпочинок і разом з Забарним пропустив матч з болгарами. І це теж наштовхує на думку, що хавбека готували до матчу з Боснією. З іншого боку є Зінченко, який провів непоганий матч в Одесі, але якому ще потрібно набирати оптимальну форму. Розглянемо три варіанти. Вище над Степаненком розташовується Зінченко, а Соболь залишається лівим захисником. Або ж амплуа центрхава займе Шапаренко, а Зінченко вийде лівим фулбеком. Або ж взагалі Зінченко залишиться на лаві для запасних і підсилить гру з заміни. Яким буде вибір Петракова? Пишіть свої думки в коментарях, а ми поки зупинимося на останньому варіанті. На роль атакувального півзахисника претендують одразу декілька футболістів – Малиновський, Гармаш, Буяльський та Коваленко. Буяльський так і не з'явився на полі проти Болгарії. Після свого повернення у збірну він зіграв лише 59 хвилин в матчі проти Казахстану. І, будемо відверті, не сильно вразив. Тут Петраков йому не дав можливості ще більше звикнути до цієї збірної. Тим паче в новій старій схемі. Тому Буяльського максимум можна буде очікувати з заміни. Коваленко та Гармаш вийшли у другому таймі проти Болгарії. Віктор зіграв на 10 хвилин більше і тяжів до лівого флангу атаки. Гармаш з'явився на полі пізніше і грав більше до правого флангу. За меншу кількість часу Гармаш встиг виконати одну ключову передачу та більше виграв верхових єдиноборств. Коваленко загалом був ефективнішим за загальним показником єдиноборств та частіше йшов у обведення. Порівнювати цих гравців наразі важко, адже не так багато часу вони мали в матчі проти Болгарії. Але більше схиляємося до думки, що саме Коваленко буде першим вибором Петракова на заміну в амплуа атакувального хавбека. У старт все ж ставимо Руслана Малиновського. У новій старій схемі йому знайшлося місце на полі. Гравець Аталанти провів доволі хороший матч. Виконав декілька загострюючих передач та на пару з Ярмоленком вони стали єдиними гравцями, які набрали більше 300 балів за індексом Інстат. Малиновський довів, що гідний бути у старті на матч проти Боснії. Коли Руслана замінили, потішило і те, що в телекартинку потрапив момент, як Петраков і Малиновський потиснули один одному руки. Ще на початку збору тренер поставив крапку в конфлікті з Малиновським. Ми з Русланом перевернули цю сторінку. Все. А сам гравець після матчу з Болгарією поставив жирний знак оклику. Ми розмовляли з Петраковим на цю тему. Медіа неправильно сприйняли цю інформацію. Насправді, там нічого такого не було. Це просто робочі моменти. Але всі почали це обговорювати та давати інформацію, щоб продовжувати та продовжувати обговорювати. Не треба навіть нічого закривати. Все було добре. У нас одна мета – вийти на чемпіонат світу. Це найголовніше. А індивідуальні питання йдуть на другий план.
Праворуч на фланзі атаки очікувати змін не варто. Андрій Ярмоленко провів усі 90 хвилин на полі та став найкращим гравцем матчу за багатьма показниками. Про вплив Ярмоленка на гру збірної не варто повторюватися. Залізно ставимо його до основи. На лівому фланзі атаки є певна інтрига. Зубков чи Циганков? Віктор в матчі проти болгар не вийшов у старті, але з'явився з заміни. Це теж можна розцінювати як надання певного відпочинку Циганкову, адже за «Динамо» він стабільно грає по 90 хвилин. Зубков рідше став з'являтися в основі Ференцвароша, тому не дивно, що він вийшов зі старту на контрольний матч. Насправді є дилема – кого випускати в старті? З одного боку, Зубков зіграв краще проти болгар, але Циганков мав менше часу, ніж його візаві, і перебуває у кращій формі останнім часом. Тому зробимо ставку на вінгера «Динамо». На позицію форварда вибір однозначний. Проти Болгарії у старті вийшов Артем Довбик. Перші хвилин 15 футболіст був мало помітним на полі. Але згодом він частіше став з'являтися у епіцентрі гольових моментів. Нереалізація – це те, за що можна критикувати нападника. Але треба відзначити, що він вже краще адаптований до цієї збірної. Взаємопорозуміння з партнерами теж покращується. Але витіснити зі старту Романа Яремчука наразі нереально. Нападник «Бенфіки» – безсумнівний лідер в цьому амплуа. Збірній України в матчі з Боснією і Герцеговиною потрібна лише перемога. Напередодні Фінляндія здолала балканців 3-1 і випереджає нас на 2 очки та попереду має матч із немотивованою Францією, яка достроково оформила вихід на чемпіонат світу. Якщо у їхньому матчі буде зафіксована нічия, а ми обіграємо боснійців, рахувати будемо за різницею забитих та пропущених. У фінів зараз плюс 2, а у нас плюс 1. Якщо кількість очок, різниця голів і кількість забитих м'ячів будуть однакові, то далі пройде Україна за особистими зустрічами. Але висновок робимо лише один. Треба не просто обігрувати боснійців, а робити краще це як мінімум в 2 м'ячі. А який стартовий склад прогнозуєте ви на матч з Боснією-Герцеговиною? Схему та підбір гравців пишіть в коментарях. Серед тих, хто вгадає, ми розіграємо вже легендарну форму збірної України з мапою нашої держави по центру. Важлива деталь – одразу пишіть свою електронну адресу, номер телефону або посилання на будь-яку соцмереж, аби ми могли зв'язатися з вами у випадку вашої перемоги. Ну і звісно, ви маєте бути підписані на Футболхаб та поставити лайк цьому відео. На цьому все, я вам дякую за увагу. Не забувайте про акції від Parimatch. 2,5 тисяч гривень на перший депозит. Шукайте за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Мене звати Вадим Адаменко. Вболіваємо за збірну України. Parimatch та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.